Нова дорога на трасі Мрефа-Лозова-Павлоград закінчується ремонтні роботи. Капітально відремонтували вже 76 кілометрів траси та 4 мости. Якість виконаної роботи проінспектувала і наша знімальна група. Траса Мрефа-Лозова-Павлоград була найгіршою на Харківщині. З моменту будівництва жодного капремонту. За майже півстоліття на деяких ділянках не лишилося навіть основи. Кілометрів близько 40, якщо підсчитати, ми відновили повністю основи, тобто влаштовувалися шари основи щебенево піщаної суміші з додаванням цементу товщиною 20 см, такі були шари основи. Були ділянки, де необхідно було проводити регенерацію. Вже влітку водії зітхнули з полегшенням. Тепер тут рівне покриття, наносять розмітку і облаштовують узбіччя. Водночас на трасі відновлюють 4 мости, які за півстоліття також ремонту не бачили. Якось цей шляхопровід над залізницею за Лозовою. Він був взагалі в аварійному стані. Розібрали ми до балок перекриття. От. Ну, тобто до цих частин, які внизу. Розібрали ми, а зверху нову накладну плиту. Зв'язали балки, зв'язали новою накладною плитою. От, зв'язується вона армуванням, декілька шарів арматури, потім бетонування, ну а потім, як я говорив, нанесення шару гідроізоляції. А ось на цій об'їзній дорозі за Лозовою кладуть вже другий верхній шар асфальтобетону. Мілкозерністий, плотний, сумнівні пористий для морозостойкості і для ровності лучшого качества. Фінальний слой, да, зверху буде вже далі наноситься розмітка. Цю дорогу будують з нуля. Була земля, пахали, все. Зробили нову дорогу совершенно. 1600 метрів. Навіть не було працювання? Ні, не було взагалі нічого. Снимали повністю ґрунт, корито таке образувалось. Потім стали завозити глину, потім щебінь. Ну тут як многослойний торт. Цю дорогу прокладають, щоб прибрати фури з центру Лозової. Вантажівки розбивають шляхи, знищуючи нове покриття. Тож після ремонту перевантажені довгоміри не пускатимуть на трасу. Ось на таких острівцях вздовж траси обладнають вагові комплекси, щоб не пропускати далі перевантаження автівки. Після ремонту траси харків'яни отримують якісну дорогу до Дніпропетровської області. Дорога Харків-Мрефа-Лозова-Павлоград – одна з найбільш зруйнованих доріг в області, якою користуються кожного дня майже 10 тисяч автомобілів. Цьогоріч повністю буде відновлено 76 кілометрів нового покриття. Одночасно із ремонтом цієї дороги будуємо нову дорогу в об'їзд міста Лозової. Це буде четверта автомагістраль в Харківській області, яка буде повністю відремонтована для того, щоб комфортно і безпечно нею пересуватися. Завершити роботи обіцяють восени. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер. Харківська область».